Кремлю доведеться відповідати за злочини. Пар'є прийняла резолюцію щодо українських політв'язнів РФ. Масштабна пожежа в Британії продовжує поглинати околиці Манчестера. До гасіння залучено армію. І чому Україна може втратити свої позиції серед світових виробників меду? Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Двоє українських військовослужбовців загинули сьогодні у районі шахти Південна біля окупованої Горлівки. Це сталося у результаті масованого ворожого обстрілу. Бойовики били з самохідних артилерійських установок і мінометів. Про це повідомили у прес-службі 24-ї окремої механізованої бригади. Напередодні Україна втратила ще трьох своїх захисників. Вони загинули в ході бою в районі Богданівки на Донеччині. Ще трьох армійців було поранено. Ну, а крім того, внаслідок обстрілу бойовиками селища Залізного поранення дістали двоє мирних жителів. Російські окупанти відкривали вогонь понад 30 разів, били з артилерії, мінометів, БМП. У штабі операції об'єднаних сил кажуть, на Луганському напряму найбільш напружена ситуація зберігається біля Кримського. На Донецькому найгарячіше біля Авдіївки, Старогнатівки і Гнутового. Українська розвідка повідомила про 10 знищених найманців. Парламентська асамблея Ради Європи прийняла резолюцію щодо українських політичних в'язнів РФ. Про це у Твіттер повідомив голова парламентської делегації України у ПАРЄ Володимир Ар'єв. За його словами, Росії знову вказали на її злочини. У документі, зокрема, наголошено, що Москва має забезпечити дотримання прав людини стосовно українців, яких утримують у російських буцегарнях. Одним із пунктів асамблея закликала Кремль дозволити українським посадовцям, у тому числі уповноваженому Верховної Ради України з прав людини, відвідувати українських ув'язнених. Також ПАРЄ закликали Росію відмовитися від політики нав'язування російського громадянства українським громадянам, які живуть у тимчасово окупованому Криму. А у Європарламенті сьогодні обговорили, якою має бути миротворча місія на Донбасі та як добитися її створення. Яких висновків дійшли, розкаже Олена Абрамович. Щоб подискутувати про блакитні шоломи на Донбасі, конференцію зібрала німецька євродепутатка Ребекка Хармс разом зі своїм литовським колегою Петросом Ауштрявічісом. Парламентарі наголосили, розуміють, що російський президент Путін не збирається сам іти з Донбасу. Утім, наразі без згоди РФ ймовірність створення миротворчої місії дуже примарна. Чи не краще сконцентруватися передусім на припиненні вогню і обговорити, як цього досягти? Навіть якщо ми знаємо, що це нам не завжди вдавалося. Бо мій досвід багаторазового спілкування з населенням у сірій зоні засвідчує, вони насправді навіть не розуміють, що таке миротворці, і просто хочуть, щоб не стріляли. Іншої думки представник ОБСЄ Олександр Хух. Про те, що режим тиші не працює, відзвітував з допомогою статистики. І наголосив, однозначно потрібні додаткові заходи. Чого сьогодні не вистачає, що могло б покращити ситуацію, так це те, що наразі немає механізму відповіді на будь-яке порушення нинішніх чи майбутніх угод. Сотні тисяч порушень режиму припинення вогню, загиблі, поранені і жодних наслідків. Ані на місці, ані в політичному плані. Моніторити мало, потрібно ще відповідати за порушення. Тиснути на Росію потрібно санкціями, наполягали одні учасники дискусії. Інші сподіваються на вплив США. Путін незабаром зустрінеться з Трампом. Це станеться лише тоді, коли буде резолюція Радбезу ООН. А для того, щоб її ухвалити, потрібна згода Росії. Це базовий факт. Тому не варто забувати, що нам треба домовлятися з Росією. Запропонований узимку Путіним формат миротворців, коли вони лише захищатимуть представників ОБСЄ, неприйнятний, наголосив німецький дипломат. Місію потрібно розгортати на усій непідконтрольній частині Донбасу та українсько-російського кордону. Якщо розміщувати місію лише уздовж лінії розмежування, то в результаті ми матимемо заморожений конфлікт, а нам він не потрібний. Учасники дискусії погодились, не мають ілюзій, що компроміс з цього питання буде досягнутий швидко. Але спільними зусиллями та тиском на Кремль результату таки можливо досягти. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини, Європейське бюро телеканалу Інтер. Російська сторона вчергове порушила домовленості між президентами Порошенком і Путіним про відвідини омбудсменами ув'язнених в обох країнах.
Відповідну ноту із рішучим протестом скерувало посольство України в РФ до МЗС Росії. Уповноважена з прав людини Людмила Денисова знову не змогла зустрітися з Олегом Сенцовим. Вона вже вдруге прибула до російського Лабетнанги, де утримують українського режисера, але до ув'язненого її так і не пустили. Натомість російська колега Тетяна Москалькова до колонії потрапила без перешкод. Згодом вона заявила, що бачилася з Сенцовим, повідомила, що його стан задовільний. І нагадаю, сьогодні вже 46-й день від початку голодування політв'язня. 22 роки від прийняття Конституції відзначають сьогодні в Україні. Верховна Рада ухвалила основний закон у ніч проти 28 червня 96-го на п'ятий рік незалежності. За проголосували тоді 315 депутатів. Документом була визначена сильна президентська влада, гарантовані права приватної власності, затверджені нова державна символіка та статус української мови як єдиної державної, а Крим визнано автономною республікою у складі України. Сьогодні з нагоди річниці основного закону відбулися урочистості біля пам'ятника гетьману Пилипові Орлику, чия Конституція 1710 року і лягла в основу чинної. Петро Порошенко нагадав про намір закріпити в основному законі стратегічну мету України – членство в ЄС і НАТО. Також президент просив активізувати роботу над змінами до Конституції щодо створення у Криму національної автономії кримських татар і рекомендував іще одну конституційну зміну – скасування депутатської недоторканності. Я чекаю, що Верховна Рада, не зволікаючи часу, якнайшвидше прийме ці зміни до Конституції, адже кожен народний депутат обіцяв зняти депутатську недоторканність. Прошу. Зараз дуже гарний час для цього рішення. Відзначали свято по всій Україні і не всюди лише святковими заходами. Люди в різних містах виступали за звільнення політичних в'язнів та полонених військових з російських тюрем та розмірковували над тим, чи виконується основний закон України. Центральна площа Кропивницького. Півсотні людей вийшли підтримати українських військових, що вже четвертий рік поспіль у російському полоні. Це Сергій Глондар та Олександр Коріньков – військовослужбовці 3-го окремого полку спецпризначення. У ворожий полон вони потрапили під час виходу українських солдатів з Дебальцівського котла у лютому 2015-го. Мій брат перебуває у полоні на окупованих територіях Донецької області уже більше 3,5 років. Зв'язок з ним відсутній з червня 2016 року. Іноді раз у 3 місяці, звісно, вдається передати через Червоний Хрест, але на сьогоднішній день жодна міжнародна організація не була допущена і не може підтвердити, в якому стані перебувають хлопці. Права українців порушуються за ґратами в ОРДЛО. Права українців порушуються за ґратами в Російській Федерації. Тому в нашій Конституції написано, що права українців непорушні. Права, свободи, честь, гідність – це те все, що, чим ми маємо дихати. Але так не відбувається, на жаль. Учасники акції випустили в небо символічні червоні кульки з цитатами зі статей Конституції, що гарантують права та свободи кожному українцеві. В Івано-Франківську День Конституції традиційно відзначили святковим концертом у філармонії. Прикарпатці кажуть, сьогодні важливе свято. Це є одна з ознак держави, одна з ознак України, ідентифікації. Тому не тільки для мене, а й для нас всіх українців це надважливо. Степан Волковецький – один із тих, хто 22 роки тому ухвалював основний закон України. Тоді вдалося прийняти Конституцію, яка відповідає європейським і світовим стандартам. І це все-таки історична подія, і це дуже добре. Однак це не означає, що у нас немає проблем. Проблеми не в недосконалості законодавства і Конституції, а проблеми основні в невиконанні Конституції і законів України. А на вулицях Сум цього дня грали духові оркестри. На День Конституції тут вже у 17-те влаштували фестиваль «Суми України». 12 колективів з різних куточків країни спершу промаршували серед містям, виконуючи свої музичні композиції, а далі розійшлися у різних напрямках, аби охопити усе місто музикою.
Даніл Снісар, Олена Бринза, Жанна Дучак, Володимир Кувакін і Зіновій Автанас. Новини телеканал «Інтер». Продовжуємо випуск. Україна може втратити свої позиції серед світових виробників меду. Наразі наша держава посідає в цій галузі п'яте місце в світі та лідер європейського ринку. Але цьогоріч меду може не бути через загибель бджіл. Ми вже розповідали про випадки масового отруєння у західних областях. І ось тепер Сумщина. У селі Яровому селяни мають мільйонні збитки. Хто винен? Намагалися розібратися наші кореспонденти. Олександр – пасічник із 30-річним стажем. Розповідає, що за три дні мав би вже качати перший мед. Меду його не буде. Те, що ми надіялися, його не буде. Тому що ось бджола лежить коврами. Біля нас, біля уліків. Наша надіжда вже пропала. 135 тисяч я потеряв убиток. Ось. Селяни переконують, у масовій загибелі бджіл винні місцеві аграрії. Так як оприскують пшеницю, то додають туди або цукор, розводять яд, або патоку, щоб цей препарат прилипав до пшениці, до листочків, до стебел. Бджола сідає на пшеницю, п'є цю сладку воду і травиться. Експертиза показала, комахи загинули від інсектициду, яким фермери труять шкідників. В людей запаморочення починається, тошнота, і вода в колодязі навіть вкус міняє. Селянам радять у таких випадках звертатися до Держпродспоживслужби по лабораторне обстеження. Із її висновками можна звертатися до суду. Єдине, що стримує, це те, що самі пасічники поза законом. На Сумщині офіційно зареєстровано усього 120 бджолосімей, тобто лише третина від справжньої кількості. Вони повинні мати як ветеринарні паспорти на пасіки, так вони повинні бути зареєстровані в Держпродспоживслужби. Сумна історія бджолярів Ярового не єдина в Україні. Цьогоріч зафіксована рекордна кількість випадків таких отруєнь. У травні сотні тисяч бджіл загинули в Запорізькій та Дніпропетровській областях, мільйони на Волині та Прикарпатті. Повсюди експертиза засвідчила смерть від отрути хімікатів. Але випадків, коли селянам вдалося притягти аграріїв до відповідальності – одиниці. Та й покарання передбачене мізерне. Максимальний штраф – 300 гривень. Сергій Ружицький, Олеся Боровик. Новини телеканал «Інтер», Сумська область. Трагедія у Черкасах. На центральному стадіоні міста баскетбольний щит покалічив 12-річного хлопця на очах у його батька та ще десятків свідків. Як і чому так сталося, розкажуть наші кореспонденти. Це баскетбольне поле, де минулої неділі сталося лихо. Зараз про нього нагадують лише висохла пляма крові і складена баскетбольна конструкція. Саме вона ледве не розчавила 12-річного Олега Рудницького. Тренер хлопця досі не може оговтатись. Каже, відігравши футбольний матч, його команда очікувала на нагородження під наглядом батьків. Як підлітки опинилися на баскетбольному полі, не уявляє. Минуту назад діти щасливі, готуються одно, а потім случається така біда. Тут можна багатьох винити, я можу винити і себе, тому що я взагалі це все проводив, весь цей турнір. Родители можуть винити себе, вони були рядышком в 50 метрах. Кількасоткілограмова конструкція склалася за лічені секунди і скалічила Олега. Підліток у реанімації. Позаду тяжка операція на хребті. Ані він, ані його батьки з пресою майже не спілкуються, досі у шоковому стані. Адже те, що баскетбольний щит зробив з хребтом дитини, жахає. Хребці полетіли. Оце повинні бути. Бачите, які? А ось вони всі розлетілися. І перелом отут, що є, маленький тут. Тут і тут. Підліток 6 років займався футболом і подавав великі надії. Але про гру мова зараз не йде. Лікарі роблять усе, аби Олег хоч колись підвівся на ноги. Зараз важко сказати, буде ходити чи не буде, чи є движення, чи не буде движення, чи буде спінальне колінгання. Трудно сказати, я думаю, що через місяць ми будемо знати. Як усе сталося, зафільмувала спостережна камера стадіону. Щоправда, відео, начебто з етичних міркувань, дирекція не надає. Там наголошують, це нещасний випадок. І в деталях намагаються описати, що відбувалося. Тільки він заліз, підтягнувся руками, одну ногу поставив, другу ногу поставив, вона склалася. Все. Оце, що ми бачимо. Нещасний випадок чи недбалість? Зараз з'ясовують у поліції. Як докази, слідчі вилучили підйомник баскетбольного щита та відео з камери спостереження. А кримінальне провадження відкрили за фактом службового недбальства. Першочергові дії вони кваліфікують поки так, 367-ма. По кінцю досудового розслідування, я думаю, буде все з'ясовано. І якщо
будуть з'ясовані інші обставини, то можливо, но не факт, буде перекваліфікація. Для батьків Олега нині ж важливіше підняти сина на ноги. Зараз хребет хлопчика зафіксований пластиною та гвинтами. Нижніх кінцівок дитина не відчуває. Українські лікарі зробили для юного футболіста все можливе. Тепер на хлопця чекають медики з Ізраїлю. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаси. Найбільший у світі нафтопереробний завод горить в іранському місті Абадан. Постраждали вже шестеро людей, двоє шпиталізовані з серйозними опіками. Приборкати пожежу намагаються десятки рятувальників. Причини займання наразі невідомі, а завод в Абадані функціонує вже понад 100 років, з 1912-го. Британську армію залучили до гасіння пожежі під Манчестером. Там палає ще з неділі. Дим накрив кілька сіл та містечок. Мешканцям радять залишатися у приміщеннях і не відчиняти вікна. На місці працює наша британський кореспондент Світлана Чернецька. Це не хмари, а клуби їдкого диму, що розтягнулися на кілометри навколо. Пожежу під Манчестером видно навіть із космосу. Її зафіксував супутник НАСА. Палають торф'яні болота під Манчестером. Зафіксовано щонайменше 6 осередків вогню. Він рухається в бік житлових районів. Напередодні ввечері було дуже страшно. Ми бачили червоні язики полум'я з вікон нашої спальні і навіть чули потріскування вогню. Він наближався дуже стрімко, тож ми вибігли на вулицю до пожежників і перепитали, чи ми дійсно у безпеці. Напередодні ввечері пожежники здалися, визнали, що самі з вогнем не впораються. І покликали на допомогу армію. Спільними зусиллями більшість відкритого полум'я вдалося загасити. Втім, торфовища продовжують жевріти. І щойно вітер посилиться, вогонь тут же розростеться. Близько 100 сімей вже полишили свої домівки у районі стихійного лиха, а сусідні села та міста просто задихаються від їдкого диму. Ось зараз я з вами розмовляю, відчуваю цей дим на смак. На сонці його не так видно, але запах теж просто жахливий. Тож ввечері ми будемо почуватися не дуже добре. Вранці у мене паморочилася голова, а коли відчинив двері, побачив, що попіл повністю вкрив підлогу. 30-градусна спека та вітер лише сприяють розповсюдженню вогню. Палають досить віддалені райони, до яких важко дістатись пожежним машинам. Тож вогнеборцям доводиться долати по кілька кілометрів пішки під палючим сонцем, аби доправити насоси та шланги поближче до осередків пожежі. Наразі дуже складно оцінити, як довго триватиме гасіння вогню. В болоті міститься багато торфу. І коли так сухо, як зараз, він просто стає паливом і горить. До того ж, нам потрібно набагато більше води, щоб його загасити. Ми працюємо настільки тяжко, наскільки це можливо. Втім, мій прогноз, що це не скоро закінчиться. Пересохлі болота щедро поливають водою із сусідніх озер. Залучили і бранспойти, і гелікоптери. Ситуацію могла би врятувати рясна злива. Втім, прогнози невтішні для пожежників. Синоптики передбачають, що навіть краплини дощу не випаде ані цього, ані наступного тижня. А спека триматиметься на позначці близько 30 градусів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». І от натомість червоний останній рівень небезпеки встановили в Греції. Саме сильні зливи, які ось уже тиждень заливають південні регіони країни, спричинили там масштабні повені. Рівень води подекуди сягнув пів метра. Найбільше постраждали приморські райони, зокрема місто Мандра. Там через шторм кілька автівок змило море. Підтоплено підвали та перші поверхи приватних будинків. Люди пораються з наслідками негоди власноруч. Вони чистять свої подвір'я та вулиці від бруду і води. За словами синоптиків, зливи триватимуть ще до кінця тижня. Інформаційна агенція Bloomberg назвала 25 найбагатших родин світу, які передають статки з покоління у покоління. Перше місце посіли Уолтони, які володіють мережею супермаркетів Walmart. У них понад 12 тисяч магазинів по всьому світу, а статки їх оцінюють у понад 150 мільярдів доларів. На другому місці родина Кохів з майже 95 мільярдами, заробленими на видобутку нафти. На третьому місці сімейство Марсів. Це виробники батончиків Milky Way, Mars і цукерок M&M's. У них близько 90 мільярдів гривень.
Унікальний фестиваль архівного кіно «Німі ночі» стартує сьогодні у Києві. Свої двері перед глядачами відчинить найбільший в Україні кіноархів – Національний центр Олександра Довженка. У програмі дві світові ре-прем'єри українських фільмів, які донедавна ще вважали втраченими, та дві унікальні стрічки, створені за участі українських кіномитців-іммігрантів. Хто і як повертає ці стрічки на великий екран, розкаже Поліна Спасенко. У цих стінах друге життя уже отримали понад півсотні старих кінострічок. Особлива гордість реставраторів – «Земля Довженка», мультфільм «Козаки» та ретроспектива Кіри Муратової. Найбільший український кіноархів – Національний центр Олександра Довженка. Тут зберігаються понад 5 тисяч українських та зарубіжних фільмів. У цій лабораторії архівне кіно реанімують. Ось це характерна царапина, которая возникает на пленке из-за пыли или из-за капельки влаги. Я нажимаю, и он исчезает. Свіжа робота реставраторів – відновлений фільм «Людина і мавпа» 1930 року. Тогочасна критика зарахувала українську стрічку до кращих зразків науково-популярних фільмів. Його вернули центру Довженка із японського кіноархіву. Вот вопрос. Что делал в японском киноархиве фильм, снятый украинским режиссером в 30-м году? Вот в этом историческая ценность. У відреставрованому вигляді майже 90-річну стрічку сьогодні покажуть уперше. Всього на фестивалі архівного кіно «Німі ночі» цьогоріч представлять 9 фільмів початку минулого століття. Блок українських радянських фільмів, блок так званого репатріаційного кіно, ми їх називаємо так. Це фільми, створені за кордоном в Європі або в Америці за участі українських акторів, і блок світової класики. І ще одна репрем'єра – сатирична комедія «Свині завжди свині. Станція Пупки» 31-го року. Фільм зняв учень Леся Курбаса. Стрічку, що висміює бюрократизм і міщанство, довго вважали втраченою, допоки в 2015-му її не віднайшли у Федеральному архіві Німеччини. Усі фільми наново озвучили сучасні українські музиканти. Так, з подачі проєкту «Супремус» звучатиме американська стрічка «Вітер» 1928 року. Партитурі дуже багато елементів і околокласичних, околоакадемічних, і ембієнт, і електроніка. Появляються якісь дуже необычні трактовки содержання фільму. У випадку з українською кінокласикою, яка в 20-ті роки майже вся була агітаційно-пропагандистська, нам йшлося також про те, щоб музиканти деконструювали цей пропагандистський меседж. Кінопокази «Німі ночі» триватимуть 3 дні в Києві та Одесі. Це єдиний фестиваль архівного кіно в Україні. Його проводять уже 8-й рік поспіль. Поліна Спасенко, Сергій Килимник, новини телеканал «Інтер». Вулиці Ужгорода сьогодні заполонили дівчата у весільних сукнях. Тут відзначають День наречених. Учасниці свята змагаються у спортивних та інших дисциплінах. Наприклад, хто краще бігає або в кого найгарніша чи найоригінальніша сукня та макіяж. Усе бачила Марина Коваль. Це не масова втеча з весілля. Так починається День наречених в Ужгороді. Дівчата в білих сукнях мчать центральною вулицею. Відстань 500 метрів за хвилину і 39 секунд першою здолала Анастасія Маніка. Це має бути забіг для женихів. Взагалі, женихи повинні бігати за нареченими, а не наречені. Від жениха або к нему. Цей забіг, я вважаю, просто такий розвлекальний, популяризація бігу. Катерина бігла у сукні, в якій виходила заміж. Попри те, що спідниця задовга, вдало фінішувала 3-ю. Зручно. Без підюбника нормально. В сім'ї треба бути спортивним, сильним і витривалим. Поки одні наречені вражають спортивними рекордами, інші – весільними сукнями. Дизайнер Лариса Богдан пропонує додавати більше яскравих барв. У моєму баченні наречена має бути саме така, як ми. Яскрава і... незабутня. Ми такі сказочні, взагалі. У незвичних наречених і букети нетрадиційні. Замість квітів – символічні овочі. Часник, щоб ніщо лихе не чіплялося. Перчик для гостроти почуттів. Тенденція така в світі є, і це теж досить цікаво і досить популярно. Воно дуже гарно доповнює образ нареченої. Тому мені здається, що за цим, можливо, теж певне майбутнє. Хлопці запевняють, така кількість наречених в місті їх не лякає. Навпаки, надихає. Дуже приємно бачити симпатичних дівчинок в платях, де-то йокає щось, да? Якби
Может, уже пора делать предложение. Організатори кажуть, мета параду наречених – пропагувати сімейні цінності і міцну родину. Весілля – це, перш за все, початок сімейного життя і ставилися до нього більш серйозно. А якщо вам хочеться просто візуальної красоти, вдітися в плаття, пройтися, будь ласка, для цього є парад наречених. Наречені гулятимуть містом цілий день, а у центрі Ужгорода дають майстер-класи з весільного макіяжу та прикрашання шлюбних кортежів. Свято завершиться увечері парадом наречених, концертом та танцями. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер, Ужгород. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас ще випуск о 20-й. Не пропустіть його, а я прощаюся вже до наступного тижня. На все добре.